Проект «Підтримка децентралізації в Україні» покликаний поліпшити умови життя сільського населення. За 3 роки за допомогою швейцарців було завершено реалізацію 16 соціальних проєктів, ініційованих громадами у Романському, Конотопському та Кролевецькому районах. В експлуатацію здали реконструйовані та новозведені водогони загальною протяжністю 174 тисячі кілометрів. І я дуже дякую керівникам територіальних громад 3 районів на сьогодні, які приймали участь і показали, як ми повинні разом працювати. Це європейський досвід реформування і управління територіями. Треба допомогти людям, і вони будуть тоді управляти територією. Наша область стала 3-ю після Вінниччини та Автономної Республіки Крим, де діє проєкт. Втім, за підсумком реалізації 2-ї фази ДЕСПРО в Україні, Сумський регіон став лідером з-поміж інших. Представники швейцарсько-українського проєкту додають, це результат спільної співпраці громад, влади та партнерів. Саме Сумська область найбільше дала внесок з боку бюджету серед інших областей. В минулій фазі загальна вартість проєктів, які було виконано в Сумській області, була 15,3 мільйона гривень. А внесок ДЕСПРО при цьому складав лише 3,7 мільйона гривень. Партнерські відносини сторони скріпили меморандумом, що діятиме до 2017 року. 3-я фаза проєкту дозволить охопити усю Сумщину. Віктор Янукович наголосив на тому, що ми сьогодні повинні використовувати якомога більше проєктів, де приймає участь безпосередньо населення нашої держави. І те, що ми виконуємо сьогодні завдання президента у вигляді конкретних об'єктів, конкретних реалізацій тих необхідних справ, які чекають люди, я вважаю, нам це вдається, і ми надалі будемо гарантувати підтримку таких проєктів. За словами губернатора, гранти мають в першу чергу направлятися на покращення життя людей сільської місцевості. Водопостачання на селі залишається пріоритетом діючої політики ДЕСПРО в Україні. Крім того, планується розпочати 2 пілотних проєкти – модернізація діяльності комунальних підприємств у малих містах та водовідведення у сільській місцевості. На це ДЕСПРО планує виділити близько 10 мільйонів гривень. Ніна Полстовська, Валерій Коваленко, АТВ.